доброго дня. У нас тут на базі в Чабанах приобладнали сімалочку селекційну. Ось таку на базі Моносема. Таких сівалок 20 в Україні. Ставили 6 маленьких ємностей. Бачите. Гуминничок, промивочну ємність і під 4 вида рідини. З'єднали. Все акуратненько вийшло. Тут ось теж у нас. Такий щит. Так, ось тут у нас спереді пластина, ротаметри, перекриття, бо в нас тут 7 рядів. 4х70 і 7х35 міжряддя. Сенсійний клапан, витратомір, шинка контролер, насос Ремко. Монітор буде, тут сидить оператор, керує процесом. Так, сівалка в нас на 35 міжряддя або на 70. Скітончики стоять, Precision Planting. Форсунка з дозуючим отвором і ротометр на кожен ряд. Ось так, секційний клапан, витратомір. Тут у нас сидить чоловік, який керує цим процесом, і тому шакал у нас стоїть ось тут.